Днями в Ужгороді відбулася презентація одразу двох книг, виданих цього року видавництвом «Карпати» у рамках програми підтримки видання творів місцевих авторів, популяризації закарпатської книги та сприянню книгорозповсюдженню на 2021-2023 роки. Одним із видань стала педагогічна енциклопедія «Закарпаття». Ми розбили для зручності на два томи, як ви бачите. Перший – це том на літеру від А до Н, а слідуючий том буде далі. В цьому томі більше 1200 статей на різні теми. Це і авторські це статті про авторів, це і про напрямки виховного процесу. Матеріали до педагогічної енциклопедії «Закарпаття» збирались впродовж, ну, по крайній мірі, я скажу про тих, які в цій залі сидять, а тут у нас 5 авторів є, значить, впродовж, ну, не тільки років незалежності, а ще й до цього часу, ще й до 1991 року. Варто згадати тільки сподвижницьку роботу князя Федора Курятовича. І після нього можна вибудувати цілий великий ряд, аж, шановні, до будителів. Я маю на увазі насамперед Духновича і плеяду тих людей, які з ним працювали. Це видання унікальне, переконані автори, адже тут зібрано дані про роботу усіх педагогів, тих, хто став відомими, і тих, про кого багато хто навіть не чув. Хто скаже колись про Антала Апта? Більшість людей точно не знають, що саме з Антала Апта, який був засновником фізичної школи у Румунії, Антал Апт почав гурткову роботу на Закарпатті. Він перший організував спортивний гурток на Закарпатті. Перший стадіон збудував. Хто скаже, коли появилася в Ужгороді Сакура, і що зробив Лаудон відомий для того, щоб вона появилася? А тут ви це знайдете. Лідія Повх також презентувала свою авторську книгу для дітей під назвою «Вірші про школу». Для того, щоб написати цю збірку, жінка усе життя у своїй роботі була дотичною до шкільних буднів. Ця книжка про будні дитини у школі. Ця книжка весела. Це гумористичні вірші, це вірші, які з незвичного ракурсу подають дитині школу. Це не про уроки, які її там чекають, а скоріше про перерви і про те, що оточує її протягом дня. І скажу скромно, про школу от такого тематичного збірника у нас немає. Ні багатьох авторів, ні одного автора на Закарпатті немає.